Більше 2 мільйонів пасажирів скористались послугами Мукачу Пастрансу за минулий рік, майже половина пільговим проїздом. Пільговим перевезенням у 2020 році скористалися 1 мільйон 16 тисяч пасажирів. 1 мільйон 254 тисяч пасажирів оплатили за проїзд, пише сайт Мукачівської міської ради. Та чи знають мукачівці про можливість окремим категоріям людей пересуватись громадським транспортом безкоштовно? І чи не буває у містян якихось ексцесів, пов'язаних з цим? У нас хлопці нічого не кажуть. Можеш, хочеш, дай гривню дві, а хочеш, не дай. Ні, безплатно. Безплатно, так, за проїзд, так? Да. Безплатно, то я вже в возрасті. Вже 77, так що безплатно, звісно. Чи не бувало у вас якихось ситуацій? Ні, поки не було, ні, не було нічого. Ні, у нас за гроші. От я собі гроші наладила на автобусі, все. Там написано, пільги скасовані. Не знаю. Городські їдуть безкоштовно, а на село треба платити. Я за пільгами їду, я як пенсіонер за пільгами. Місний транспорт не оплачує, а от городський, цей на Ужгород, це оплатимо. Пенсіонерка пані Ірина каже, що проїзд оплачує завжди, але не тому, що не знала про можливість пільгового проїзду, а просто соромиться їздити безкоштовно. Ні, я за гроші їжджу. Я пенсіонерка, але мені все одно як-то стидно платити. Показують карточку, я краще заплачу гроші. А от щодо якості перевезень, думки жителів розділились. Ну, як вам сказати, не ахті, не хочу наговорювати, але... Бачите, стоїмо вже скільки. Ні, двойка нормально їздить, те, що до нас їздить, так що нормально, я не можу сказати, що плохо. Коли много, я коли мало. Да. О, отлично, мені нравится. Ну, я вот тут недавно нахожусь, ну вот сколько нахожусь, 2 недели, мені нравится, як ходить тут транспорт. Быстро і качественно. Нормально, а що я? Нагадаємо, на програму стосовно пільгових перевезень у громадському транспорті з бюджету міста виділили 37 мільйонів гривень на 3 роки. По 12,5 мільйонів на кожен з них. А чому б і не виділити, адже за це вони вже колись сплатили зі своїх кишень своїми чесно заробленими коштами та податками. Варто примітити, що окрім пенсіонерів є ще інші категорії людей, які можуть пересуватись громадським транспортом безкоштовно. Є певні категорії людей, які мають пільги при пасажирських перевезеннях. Ну, ці пільги, вони дещо, можна назвати їх на загальнодержавні, які відносяться до всіх і до місцевих. Стосовно місцевих, це на місці кожен орган місцевого самоврядування приймає рішення про те, що кому надавати такі, це, скажімо, додаткова категорія людей. А основна категорія людей, то їх можна поділити, це на ветеранів війни або прирівняних до них, це також учасники АТО до них, члени їхніх сімей, інваліди цих військових дій, інваліди військових дій, які бойових дій, які були учасниками, це як війна в Афганістані, зараз у нас на окупованих територіях Донбасу, ДНР, ЛНР, також в інших бойових діях, де брали участь громадяни нашої держави, тобто на які були території чи СССР, чи України. Крім того, є ще інваліди як по зору, так і по дитинству. Також є така певна категорія людей, як ті, що супроводжують інваліда. Тобто людина, яка супроводжує інваліда першої групи, це як дитинство, так і інваліда дорослому віці. Інваліда першої групи також безкоштовно має право на проїзд. Це людина, яка одна людина, яка її супроводжує. Це також є ветерани правоохоронних органів, ветерани податкової поліції, тобто ветерани, які мають заслуги перед державою, працюючи у тих чи інших органах. У такої категорії пасажирів повинно бути з собою посвідчення. Взагалі-то у цих людей, всіх інвалідів, є посвідчення. Тобто це посвідчення, встановлене державного зірця. Воно при приділенні, ці люди мають право на здійснення безкоштовного проїзду у громадському транспорті. Крім того, є ще інша категорія людей – це учасники Чорнобильської катастрофи, тобто ліквідації Чорнобильської катастрофи. Воно там є позональне, це перша, друга категорія, також вони також мають певні посвідчення. Є інші учасники, також це можна сказати, це багатодітні сім'ї. Вони мають відповідні посвідчення. Це є діти-сироти, які позбавлені, не мають батьків. Вони також мають певні посвідчення, вони також користуються цими правами. Щодо тих груп людей, пільговий проїзд, яких законодавством не передбачений, може бути передбачений органами місцевого самоврядування.
Це можуть бути почесні громадяни міста, люди, які якимось чином вчинили якісь певні дії стосовно міста. А якщо ж у вас виникають питання щодо роботи чиновників чи порушення ваших прав, звертайтесь на телеканал М-студіо за номером 067-311-72-77 або ж пишіть нам у наші соцмережі.